нас вводяться нові державні стандарти в освіті. З першого класу починається нова програма. На сьогоднішній день вже завезені всі підручники для першого класу. І проблем з підручниками, як було минулі роки, пам'ятаєте, коли ми ще довозили їх до січня місяця, на сьогоднішній день немає. З обласної бази практично вже майже все забралися. Вони поступають в райони, в міське управління. Міське управління роздає ці підручники на школи, так само і по селах. А вже підручник, я так думаю, що підручник дитина в школі отримує 1 вересня.